Вашій увазі інтернет-магазин «Фама» представляє відро для шампанського з полірованої латуні «Роялті» від «Скалтуна». Ексклюзивний виріб, виготовлений з полірованої латуні, яка має неймовірний блиск та відзначається довговічністю. Матеріал зберігає свій первісний вигляд протягом багатьох років використання. Відро для шампанського «Роялті» – не лише предмет інтер'єру, а й справжній символ розкоші. Поспішайте порадувати близьку людину, колегу або керівника вишуканим подарунком.